ви на каналі Лилія. Сьогодні буде челендж «Як мама мене знає». Так, перше питання. Так, я написала мій улюблений колір. Тут записана відповідь. Зараз я вам її покажу. Мамо! Я не піджусь. Який твій улюблений колір? Так. Да. Розовий? Ні. Фіолетовий? Ні. У нас тут ти змінила колір улюблений? Так. Да. Так, да, давно? Да. Зелений? Ні. Синій? Мамо, як ти думаєш? Голубий? Ну ні. Фіолетовий? Ні. Ну то ж був розовий. Ні. А який? Я здаюсь. Червоний. Червоний? Да! Супер! Так, це ми стираємо. І пишу другий. Так, другий. Зараз, я згадаю, який мій улюблений. Все, так. Мій улюблений канал на Ютубі. На Ютубі Ледян? Ноу. Ноу? А, цей ведмідь Валерка. Mm. Не Валерка? Не Валерка. Як там, містер? Ні. Ні? Я тобі дам підказку. Це дівчинка. Це дівчинка? А, оте, що ти сьогодні зранку дивилася. А, Ксенію? Ксенію. Ні. Ні? А ти попробуй ще. Я ж тобі розказувала всі канали, що ми. Так, да, це дівчинка ж The Side Bands там, да, знімалась? О той канал. Ні. Ні? Я здаюсь. Ти впевнена, що здається? Так. Да. Леді Діана. Леді Діана, окей. Я запам'ятала. Ти одразу ж відгадаєш. Ну, давай. З першого разу. Така моя улюблена тварина. Твоя улюблена тварина – собака. Я зговорила, що собака. Кирюша, так. Да. Да, є. Давай наступне питання. Don't. Don't? Yes. Так піца ж була улюблена їжа. Мама, ти що забула? Солодке. Мам, ти що забула, що ти мене перевела на нормальну їжу? Да. Овсяний блін. No. No? Ні. Окей. Даже не знаю тоді. Макарони? А що це? А, ну я не знаю. Це щось зі шкільних. Ми ці їли вчора. А кіно? А що ми вчора? Ми вчора їли кіно, салат, суп, овсяний блін. Ти їсть? Да. Краб. Краб? Той, що був салаті. Окей. Добре, враховано. Тепер останнє питання. Останнє? Так. Да. Чого? 5 питань. А я думаю, що 10. 5. 10, мам. Мам, 10. Мам, 10. Час обмежений. Ладно, 5. Ладно, останнє буде саме жорстке. Окей. От завдання. Це ми теж. Вчора було. Який мій улюблений напій?
не напій, а мілкшейк. Yes.